Ось так виглядає перша в Україні сонячна дахова електростанція у державному закладі освіти. Тут розташовані 180 сонячних панелей. А це диспетчерський пункт електростанції. Звідси можна простежити та проаналізувати, скільки енергії сонця отримує навчальний заклад. На екранах відображається поточна генерація, сила струму можна побачити в панелях, що вони видають. Зазвичай моніторимо цю всю, треба щоденно подавати звіти в обленерго. Ця система нам, окрім генерації, дала ще можливість вести чітко похвилинний облік споживання електроенергії. Це дає можливість якось більш раціонально її використовувати. Ідея збудувати сонячну електростанцію виникла рік тому, каже проректор вишу Михайло Винаренко. Минулого року з державного бюджету на її зведення виділили 4 мільйони гривень. У цьому – ще 9 мільйонів. І думаю побудувати ще нових 5 станцій і добудувати 3 ті, які є. Я думаю, що вони повністю забезпечать на потреби нашого університету в електричній енергії, а якщо отримаємо ліцензії на продажу, то ми ще будемо заробляти гарні гроші. Підприємець Сергій Мельник каже, їхнє завдання було освоїти кошти вчасно. Ми фактично станцію закінчили дуже швидко, ще в зимовий період. Це десь було приблизно 2-3 неділі. Ми працювали. Сонце світить і воно рахує зразу. Одна енергія перетворюється в іншу енергію, і на лічильнику зразу відображаються показники, скільки станція виробляє енергії. Якщо сонця немає, в нічний період станція не працює. Після завершення будівництва усіх електростанцій навчальний заклад зможе щороку економити до 2 мільйонів гривень. Зараз потужність сонячної електростанції складає біля 150 кВт, але в майбутньому має бути через півроку має бути 0,5 МВт. Тоді наш університет буде повністю енергетично незалежний. Ми робимо всі спроби для того, щоб це оформити зелений тариф і можна було по зеленому тарифу продавати. Вартість зеленого тарифу приблизно складає 17 євроцентів. Тобто ми зможемо по більшому тарифу продавати, чим зараз університет купляє електричну енергію в електромережі. Ірина Аріон, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.